ЄС має залучити сотні мільярдів євро на власну оборону. Про це заявив на Всесвітньому економічному форумі в Давосі канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. За його словами, Європа вже збільшила оборонні інвестиції. Утім, це фінансування потрібно масштабувати. Він також наголосив, що союзники захистять Гренландію, Данію та північ континенту від загрози, яку становить Росія. Водночас Фрідріх Мерц привітав відмову президента США від попередньої риторики, погроз силою захопити Гренландію у союзної Данії. Німеччина, наголосив він, виступає за продовження переговорів. Ми підтримуємо переговори між Данією, Гренландією та Сполученими Штатами на основі цих принципів. Я обговорив це з президентом Трампом, прем'єр-міністеркою Фредеріксон, генеральним секретарем Марком Рюте та іншими цими днями. Мета цих переговорів – домовитися про тіснішу співпрацю між союзниками на півночі та за її межами. Це хороша новина, що ми робимо кроки в цьому правильному напрямку. Я вітаю вчорашні заяви президента Трампа.